Українського плавця Олега Лісогора можуть шантажувати. Так він сам пояснив кримінально-детективну історію, яку напередодні поширила ліберійська газета. Нібито Лісогора затримали за викрадення людини. Автор публікації розповів ТСН, що насправді затриманий Лісогор та його товариш не перебувають у в'язниці. І що справи вже займаються адвокати. За словами самого українця, місцеві мешканці навмисно обмовили його, щоб потім вимагати грошей за спростування. Нагадаю, одна з газет Ліберії, де зараз перебуває чемпіон світу з плавання, розповіла, що Лісогор зі своїм бізнес-партнером викрали та 9 днів тримали у полоні іншого українця.